Родинне поховання сім'ї Ушинських на Покровському кладовищі у Новгороді-Сіверському сьогодні впорядкували працівники музею-заповідника «Слово о полку Ігореві». Тут поховані батько і мати основоположника вітчизняної наукової педагогіки Костянтина Ушинського та його сестра з чоловіком. За могилами доглядати немає кому, каже заступниця директора музею Олена Радченко. Тож ними взялись опікуватись місцеві музейники. Наталія Скляренко далі. Працівники Новгород-Сіверського музею-заповідника «Слово о полку Ігореві» напередодні Радонеці впорядковують місце поховання сім'ї Ушинських. Це могили матері та батька Костянтина Ушинського. Під фото на надгробку – цитата з твору їх сина про сіверянську сторону. Дати смерті та народження Дмитра та Любові Ушинських на пам'ятнику немає. Немає їх не випадково, бо вони достеменно вони невідомі. За свідченнями таких краєзнавця Терлецького, приблизною датою народження батька є 1785 чи 7 рік. І дати смерті також немає точної, можливо, це 1862 чи 63 рік. Мати відома, коли померла. Костянтину Дмитровичу було на той момент 11 з невеликим років. Це був 1835 рік. Поруч ще дві могили сестри Костянтина Софії та її чоловіка. Місце поховання родини Ушинських в 70-х роках минулого століття відродив місцевий краєзнавець Іван Коломієць, розповідає Наталія Ковришко. Після смерті краєзнавця могилами ніхто не опікувався. Напередодні поминального дня за цю справу беруться музейники. Поблизу могил Ушинських торік блискавкою звалило тополю. Дерево пошкодило дерев'яну огорожу, зламало хвіртку. Цьогоріч працівники музею зробили нову. От, добре. Що таке бугорочок, то нічого страшного. Родинне поховання – частина туристичного маршруту з стежками Костянтина Ушинського. Ці екскурсії проводять музейники. Здовж стежки, що веде до могил, місцеві викидають сміття із цвинтаря, штучні квіти, вінки, пластикові пляшки. Тут же звалище, тому це тут також проблема. А ще зимою, наприклад, так, коли тут все завалено снігом, і добратися будь-хто дуже важко. Оце б хотілося ці моменти, щоб вони якось були також вирішені, бо є бажаючі. У нас була група, я пам'ятаю, вони приїхали, ще лежав сніг. Ну і тут сніг, грязюка, і добиралися дуже тяжко. Дуже ми хочемо, щоб про це місце, про місце, де поховані батьки, про той момент, що Ушинські тісно пов'язані з Чернігово-Сіверщиною, з Новгородом-Сіверським, щоб всі у світі знали. Сам Костянтин Ушинський похований в Києві, на території Видобуцького монастиря. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на UA Чернігів.